Расскажи про свою супругу, пожалуйста. Вона моя богиня. Вона те Боже створіння, заради кого, не знаю, я готовий практично на все. Ну, це не тільки вона, це і мій син. Це моя родина. Описати її за 3 хвилини буде неможливо. Не, ну расскажи, скажем, описать невозможно, конечно, но расскажи зрителям. Ты же мне сразу сказал, что моя супруга более боевая, чем я. Вот историю вашу расскажи. Вона примусила мене пустити її на війну. Вона примусила мене пустити її на Майдан. Не силою, а мудрістю. І я дуже вдячний, що вона там була. Вона юрист, вона, я скажу, художник. Вона ніякого відношення до медицини не мала, до революції. Але вона стала медиком, вона стала парамедиком, вона заслужила разом з своїми дівчатами. Вони заслужили своє місце на війні, вони заслужили своє місце в підрозділі. Причому не словами, не якимись там красивими очима, там, чи ще чимось. Вони своїми діями заслужили. 28 серпня 2014 року, коли Нацгвардія і, я не пам'ятаю, який підрозділ, попали в засідку, і там дуже багато поранених було, дуже багато загиблих, і вони стали на сортування, на евакуацію, і там близько 40 чоловік через них пройшло. Тобто, тоді багато хто на неї подивився не просто як на дружину комбата, якого дідька вона тут робить, а як на людину, яка може врятувати життя. Як зовут супругу? Євгенія. Позивний Єва.